Чернівський замок – один із шести побратимів, що дійшли до наших днів, розташованих на дуже туристичній Івано-Франківщині. Точніше, ми бачимо рештки оборонної споруди, зведеної у другій половині XVI століття польськими феодалами Куропатовими. Замок досяг розквіту в XVII столітті після численних перебудов і трансформацій. Моє знайомство з історичною пам'яткою почалося не з в'їзної брами, а саме з подолання перешкод через рів схилами земляного валу, що щільно заріс колючими чагарниками. Через 4,5 століття по вцілілих залишках веж, палацових палат, замкових стін, підземних камер можна уявити, якою була найпотужніша твердиня Прикарпаття. Цитадель, що витримала випробування на довголіття та неприступність, у плані представляє п'ятикутник, у кутах якого височить сторожові вежі з бійницями. Зі східного боку замок обнесений ровом, в низині якого і зараз протікає струмок. Вали, рів. Мабуть, колись тут був водний потічок. Навіть не знаю, куди йти, з чого почати. Все в заростях. Немає стежки, мабуть, немає тут відвідувачів. Але мури закріплені металевою сіткою. Мабуть, були спроби реставрації. Найсхідніша – кругла вежа. У 2010 році повінь збільшила руйнування споруди шириною стін близько 1.5 метра і більше. Ймовірно, вежі з'єднувалися підземними ходами і, можливо, були переходи до Надвірнянського замку, а це відстань по прямій близько 1800 метрів, та до Манявського скиту – відстань близько 15 кілометрів. Хотілося б дізнатися, чи це легенди, чи дійсність. Подвір'я по периметру становить близько 250 метрів. Можна уявити розташування чималого війська. Для будівництва замку використовували тесаний камінь та червону цеглу. Круглу та трикутну вежу з'єднує стіна завдовжки 30 метрів. Кутова вежа, бійниці через кожен метр півтора. Два яруси. З натовпом туристів не вдалося зустрітися. Але мешканці у палаці є. У кам'яній темряві майнув і зник чорний силует невідомого насельника, який спостерігав за мною. Бажання прийняти частування від несподіваного гостя змусило чорненьку, як сажа, кицю визирнути з амбразури, а за неї наважився кошеня мефістофельського кольору. Це твоя схованка. Поснідала? Ну, розказуй легенди Пнівського замку. Що ти тут спостерігаєш? Що знаєш? Що бачила? Що чула? З південно-західного боку спостерігаємо рештки круглої вежі з контрфорсом. Колись ці мури витримали двотижневу облогу козаків Богдана Хмельницького під командуванням Максима Кривоноса. Форпостом користувалися і польські війська у битвах із турками –
але ні штурмом, ні облогою ворог замком не заволодів. З часом Пнійська твердиня втратила стратегічне значення, і замок поступово спорожнів, що дозволило розпочати розбирання фортечних стін для використання каменю для будівництва. Через рів був перекинутий підйомний міст, яким в'їжджали фортецю. Ціліла і в'їзна арка. Під час екскурсії було чути верески бензопил та іншого будівельного оснащення. Пнів – найбільше село за площею та населенням у Надвірнянському районі. Замок розташований практично на адміністративному кордоні із райцентром. Народ у цих краях славиться умільцями та майстерністю. Ось тільки для збереження карпатської пам'ятки руки не дуже і дійшли. У найбільшому корпусі з вежею у 2018 році розпочалася реставрація, але очевидно, що грантів на відновлення культурної спадщини не вистачає. І роботи тут ще не початий край. Туристи, бажаючи зануритися в давнину і доторкнутися до героїчних легенд, не оминають старовинні замки. Свідки епохальних віражів, що пережили століття і переломи історії, приваблюють мандрівників колоритною архітектурою, нерозгаданими таємницями та мальовничими краєвидами, що відкриваються з вершини гори, оскільки замки зазвичай будували на пагорбах. Замкова територія заросла високою травою, інформаційних табличок, швидше за все, тут ніколи не було. Надвірнянщина – супер-мега-популярний район із гірськолижними та кліматичними курортами, з великою концентрацією різноманітних готелів, садиб, колиб, пивоварень, джип-турів. Туристична братія полюбляє подібні об'єкти і готова пізнавати перекази пнійської легенди, а також робити внесок в інвестиції для збереження пам'ятки довгожителя. Зруйновані останки колись розкішної споруди мають похмурий вигляд. Разом із замком-інвалідом руйнується і зникає історія. Територія і архітектура замку вражає. Більш детальну історію можна знайти в публікаціях місцевих краєзнавців, дослідження яких безцінні, але на збереження Пнійсько-Надвірнянської перлинки суттєво не вплинули. Потрібно докласти всіх зусиль, а перші кроки вже зроблені. Просто дивує, що в регіоні, де природа і історія подарували неймовірні дива, набудована безліч гостьових палаців для приймання туристів, а байдужість знищує культурне надбання. Знайомство з Пнівською пам'яткою середньовіччя закінчується біля північної вежі, стіни якої виконані у вигляді граней. Пнівський замок розташований з південно-західного боку за 1,5 кілометра від центру Надвірної. До статусних курортів відстань Букавель – 60 кілометрів, Яремче – 25 кілометрів.